взяли тачку на прокачку. Ёлки-палки, як трактор, блядь. Всім привіт! З вами канал Агросфера і я Олексій Васильченко. Ми запустили нову рубрику «Тачка для фермера». На нашому підприємстві є досвід використання багато різних марок автомобілів, але перевагу ми віддаємо такі марки, як Toyota. У нас є і Hilux, у нас є і 150-й. Багато машин, можна так сказати, я вже з'їздив. Найбільше сподобалось і найбільш витривалий це був Toyota Hilux. Але сьогодні в нас тест-драйв в тачці для фермера Toyota Tundra. Поїхали! Сьогодні Toyota Tundra 2014 року. Машина пройшла майже 71 милю. Значить, так як це машини Tundra марка Toyota, але вони на американський ринок, значить, то тут все в милях. Зразу скажу, відчувається конкретно, що це пікап. Хто б що не розказував, на пікапах я проїхав 800 тисяч кілометрів. Кайфа від їзди ви не получите, це я вам говорю відразу. Зважаючи на те, що ця машина має довгу базу і дуже широкі колеса, що ми можемо при обгоні її можна розвернути, так як я ще дуже не вивчив, що вона це може зробити, як вона себе ще може вести. Але комфортно, я вважаю, 40-50 миль. По цій дорозі. Зараз ми їдемо, звичайно, я так розумію, на бензині. На бензині. Ні, вже на газу. Тому, відповідно, коли ви різко стартуєте на педаль, давите на педаль в машині, то проїсходить така невелика затримка. Затримка, на яку ви повинні розраховувати при обгоні. Да? Вона може секундна, може дві секундні. Тобто машина думає, да, або вона переключається на бензин, або це. Просто треба пам'ятати про те, що це ж все-таки не спортивний кар якийсь, і це джип. І це джип фермерський, це нормально для цієї машини. How many deaths will it take till it knows? Так не треба їхати, да? Тундра, тундра. О, почало бібіть. Ми зараз помаленьку будемо їхати. Тут у нас є така камера теж заднього виду, тому що для цієї машини вона необхідна. Вона, до речі, знаходиться в такому місці, що ми проїхали вже більше, ну і поки сюди машина їхала і ніхто не протирав, вона не закидається задніми колесами, да? Тобто завжди її видно. Там все время датчик на обоє глянуть, видергується, поняв цей? Двері, типу, показуєш. Так, ну що за другий ряд сідушок сказати? Ну що там, удобно? Місця багато? Але переднє сидіння такого великого розміру, що сидиш як за стінкою. Нічого не видно, так. Да. Ну так як і в будь-якому пікапі, тобто є недолік який будь-якого пікапа. У вас другий ряд сидінь, він
майже не регулюється зовсім. Тобто в деяких там моделях може бути ще там невеликий ход задньої сідушки, що ви так комфортніше будете себе відчувати. Але в основному 90 градусів під углом. Це що стосується пікапів середнього класу, що стосується пікапів, так сказати, більш люксового класу, до яких відноситься, в тому числі і тундра. Але їхати там на довгі дистанції зовсім не комфортно. Хто б що не розказував, ресорна машина, вона й в Африці ресорна машина, так по сільському виразившись. І хто там би не розказував про якісь стабілізації і так далі, і тому подібне. Міні-газончик. Міні-газончик, тим більше, це фермерська машина, фермерський клас машин. Для того, щоб ви щось перевезли, для того, щоб ви щось погрузили, не чіпляли якийсь причіп і так далі, тому подібне. Так як ця машина Jeep Ramnee, у нас є функція 4H, 4L і на задньому мосту. Ну що я хотів би сказати, такі машини на задньому мосту взимку, взагалі забудьте, що вони можуть їздити на задньому мосту. Тому що ви до першого повороту ви на ньому приїдете, більше їздити на ньому не будете. Тому що довга база, ви розраховуєте, хочеться мощність придавити педаль, ви розраховуєте, що у вас дуже класна устойчива машина. Це стосується будь-якого пікапа, але ззаді у вас ресори, не забувайте це, відповідно, то тільки сильно мокро або навіть невеличкий сніжок. Не дивіться на те, що у вас буде перевитрата пального, включайте відразу ж функцію 4H і їздіть на повному приводі. 4L то вже включається там блокіровки, так сказати, по сільському, да, там понижені. То вже якщо ви десь застряли. Зараз їдемо по польовій дорозі, в принципі, так як я й казав, по асфальту ми можемо комфортно себе відчувати на будь-якому пікапі при швидкості 70, 80, 90, 100 км максимум, бо далі то вже не їзда. А тут ми маємо засніжене поле, дуже великі сугроби, можна так сказати, да, чи бугри і снігу. І доволі непогано можна газу дати, усе відчувається, машина йде, більш-менш стійка, але ну, ще раз нам вже підсобили і дуже хорошу в кавичках резину нам дали. А так, в принципі, машина веде себе добре, якщо не дивиться на витрату пального, тому що витрата пального дуже збавляє вам усі, зменшує вам бажання тиснути на педаль газу, бо вона там підскакує 25-30 літрів, а так в середньому 17-18 літрів ви вийдете на такий розход. Ну, по бездорожжю менше 20 у вас не буде аж ніяк. Ну ось, дивись. О! Приїхав подивитися, як тут ведуться сйомочки, як команда працює. І заїхав, не послухав мене і застряв. Зараз ми попробуємо тундрою. Ну, я думаю, тундра б там би зробила це все б діло, але в нас недостача в резині. Задом туди? Ні, передком. Да. Ми б заїхали, все було б нормально, але проблема в тому, що... Оп. У нас літня резина, ми можемо трошки не доїхати. Ну, поки що ми добрались, зараз будемо чіпляти. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss. Тепер знаєте, це яка більша проблема? Що тут не механіка, розкачати то її не дуже получається. Йолки-палки. Чорт. Та вона ж включає, ну зараз давай. Да толкать, блядь, вона не вийде. And the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbye. Хто там з трактористів? Та треба, щоб він до мусорника під'їхав, бо тут позастрявали всі. Snow and snow. Тут треба кататися. Там кататися, так? Там на горі, ой, там на троні, ой, там зелена пара голубе. Це недостаток всіх машин, всіх джипів. Туди покажи людям. Сніг, грязь. А торф, так це взагалі капець. Все, треба вимивати усе. Отак. Так що не треба їздити на упростець. Хто їздить на упростець, то вдома не ночує. Пам'ятайте. Хорошо, що в нас трактор є. А вы знаете, что Ford судился с Toyota из-за просто банального названия, похожего на F-150. И из-за многочисленных судов Toyota просто дала заднюю, как бы, но все же ничего из-за названия не изменилось. И автомобиль просто на уровне, на очень большом уровне по сравнению с Ford. Tundra стартовала в 2000-х годах, и первый же год она взяла первое место в мире по полному размерному внедорожнику и впечатлила весь мир своими масштабами, своей мощью, своей брутальностью. И я вам скажу, она до сих пор просто в топе. Эта машина просто для кайфа. Ты знаешь, что у тебя под капотом больше 400 лошадей. Ты просто король дороги. В городских условиях или это трасса. Я думаю, ты везде будешь себя комфортно чувствовать на этом автомобиле. Что хочу сказать, единственный вижу здесь минус – это расход топлива. Да, расход здесь за 20, поэтому мы ездим на газу, мы живем в Украине. Они все жрут, как лошади. За этот комфорт стоит платить и заправлять, и не жалеть для этого свои средства, если ты хочешь уверенно чувствовать, быть в безопасности и просто кайфовать от происходящего движения твоего. Ты в хорошем жеребце едешь, понимаете? Это просто мустанг. Посмотрите на 200-й танк, проезжающий рядом, и просто размеры впечатляют, как бы наши. И он тоже кажется маленькой букашечкой по сравнению с этим автомобилем. Я вижу крышу крузака спокойно, почему-то. Это кайф. Посмотрите, мы просто крутимся на месте. Мы как ела, ребята, смотрите. В этой машине просто столько дури, что она может нас крутить на месте. Это вообще волшебство. Ребят, то, что она может
крутить пятаки, мы вам показали. Хочу вам показать, что под капотом на самом деле. Есть три модели кузова. Это, кстати, не самая мощная вариация, которая существует. Здесь всего лишь 4.6, есть 5.7. V8 двигатель, который выдает намного поинтереснее мощность. Но здесь, пожалуйста, ставь компрессор, и у тебя под 500 лошадей, и ты тоже в восторге. Просто одним движением руки мы имеем третье сиденье. Правда, ножки должны быть маленькие, коротенькие. Ну, можно посадить сюда симпатичную маленькую девочку, и твоя поездка будет намного приятней. Ребята, подписывайтесь на наш канал. Я желаю вам всем удачи. Спасибо, что смотрите нас. Всех благ. Ну что, друзья, я надеюсь, вам наш тест-драйв сподобався. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. И обов'язково в комментах пишите, какую машину бы вы хотели, чтобы мы протестили. С вами был Алексей Васильченко. Побачимся в новой рубрике «Тачка для фермера» и на канале «Агросфера». Пока. And after several nights, you would say, well, that was pretty great.